Продовжуємо випуск новин наступним повідомленням. Реконструкцію Закарпатського обласного клінічного онкологічного диспансеру в Ужгороді реалізували завдяки програмі президента «Велике будівництво». У закладі охорони здоров'я встановили перший у регіоні лінійний прискорювач, який невдовзі запрацює. Тут за допомогою найсучасніших методів лікування надаватимуть допомогу пацієнтам із онкологічними захворюваннями. Сьогодні лікарі вже успішно завершили кількаступеневі сертифікаційні навчання для роботи на передовому апараті, які дозволять розпочати клінічну експлуатацію апарата «Хейлікон». Зараз залишається провести калібрування лінійного прискорювача та адаптувати лікувальні протоколи.